Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. З 9 жовтня. Зустрічай новий сезон улюбленої комедії, що підкорила мільйони сердець. Вау! Ромео і Джульєта Щавкас. Новий сезон. З 9 жовтня о 19:00 на ТЕТ. 23 жовтня. Не прогав історично-прем'єрний момент початку нового істерично-кумедного серіалу. 30-й. 23 жовтня. О 19:00 на ТЕТ. Зробіть додатку обстеження. Шановний, ви заважаєте мені працювати? Прем'єра, що відгукнеться кожному. Допоможу. Ми її врятуємо. Жіночий лікар. Нове життя. З 9 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна. Цієї неділі. Покайні паплери! Скажіть, європейський сезон. У неділю о 21:00. Мені казали, ви людей знаходите. Не хвилюйтесь. Тому що час я його майже знайшов. Дуже сумно, коли людей обманюють. Ніяка магія не допоможе. Ксенія Мішина у серіалі «Закохай мене, якщо зможеш». Прем'єра з 2 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна. З понеділка по четвер. Суспільно важливий проєкт на 1+1 Україна. Сусіди знають більше за нас. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна. Ми боремося за життя і здоров'я немовлят та їхніх мам. Прем'єра, що відгукнеться кожному. Зворушливі історії порятунку під час війни. Він стане головним героєм. Він єдиний, хто не розгубився. Ти вилетиш звідси. Жіночий лікар. Нове життя. З 9 жовтня о 20:30 на 1+1 Україна. Новинка Еморіум 3 в 1. Піна для ванни, шампунь та очищуючий гель. Сучасне заспокійливе Бестія для заспокоєння нервів та ясності розуму. Бестія заспокійливе для активних людей. Шанон. Інновації для здоров'я нації. Дорогою з Луганщини на Буковину.